Последнее приветствие и закрывать конкурс будет команда, у которой весьма взрывное название. Но, во всяком случае, пока они его полностью оправдывают. Хотя бы тем, что дошли до финала. Команда КВН «Бомба», поселок Млынев. Вас приветствует команда КВН «Бомба», поселок Млынев. Злякалися? Ні для кого не секрет, що сьогодні в залі присутня вся еліта селища Млинів. А саме... директор ресторану японської кухні у Світлани. Ніна Йосипівна Дзьо-Дзьо. Рекламне обличчя мережі магазинів «Дитячий рай». Аркадій Вікторович Ірод. Та почесний громадянин селища Млинів Микола Вересень. Вибачте, що забігаю наперед. Ну що ж, як казав один розумний чоловік на півфіналі, окей, guys, let's begin! Добрий вечір, Київ! Вас вітає команда КВН «Бомба» Млинів! Піднімаємо ручки до гори всі разом! Поїхали! Знову в Києві фінал! Аплодує повний зал, виступає! Як бачите, цього разу в нас стільки смішного, що навіть пісню довелося скоротити. І запустити гольфстрім гумору в холодну темінь залу доручено Валіку і Володі. Валіку в кіндер-сюрпризі завжди попадалися конструктори, тому він став інженером. Неважко здогадатися, що Володі попадалися бегемотики. Замальовка «Невдалий день». Доброго дня! Ви вірите в Бога? Да. Та що ж за день сьогодні такий? Далі в нас мав бути номер про плагіат, але виявилося, що він крадений. Тому соціальна реклама. Я не продаю сигарети неповнолітнім. Ну правильно, ти працюєш в магазині квітів. Випадок в магазині квітів. Дайте мені, будь ласка, 2 квітки. У вас сталася біда. Ні, в мене 2 баби! Ха-ха! Для тих, хто забув, це Свята. Для тих, хто не забув, це Лена. Лена математично правильна дівчина. Якщо поділити її зріст на її рівень IQ, вийде число пі. Лена, а твій хлопець знає, що ти зі мною гуляєш? Так ти мій хлопець. Так я неадекватний. Вибачте, дав слабинку. Телефонна розмова.
Алло, Алло, це секс по телефону? я на парі. А це правда, що я заплачу, як за міжнародний дзвінок? Так, я в Оксфорді. Если долго-долго-долго, если долго по тропинке, если долго по дорожке. Ти хто? Я червона шапочка. Ну да, а я сірий вовк. А ми все далі від КВНу і все ближче до рольових ігор. Продовжить наш провінційний пафос постфутуристична замальовка «Зустріч кота Віктора Януковича і кальмара Леоніда Черновецького». Дивимося. Стоп! Стоп! Скільки ми ще будемо показувати це псевдо-гумористичне фуфло? Друзі, ми ж з Західної України. Нам Київ треба брати колоритом. Де наші національні костюми, тобірці, трембіти? Де наші супержарти, як от, наприклад, фальсифікація на фермі. Доярка Жозефіна збільшує надої втричі за рахунок власного молока. І музика за нашу стодолу висить, ябко висить. Ну, хто зі мною? А хто з цією жалюгідною пародією на Джонні Деппа? На поклон. На поклон. Друзі, сьогодні нашу команду мало цікавить, хто виграє фінал і стане чемпіоном Вищої української ліги. Головне для нас в цій грі – порвати торнадо люкс. Ну що ж, акценти розставлені, вирішувати вам. Це була команда КВН «Бомба», селище Млинів.